В Закарпатській області з початку року на пожежі вже загинуло 9 людей і ще 6 травмувалися. Трагічні події стаються чи не щотижня, і причиною більшості з них є порушення правил безпеки в побуті. Так, вчора, 13 лютого, такий випадок трапився у багатоквартирному будинку в Хусті, де загинула жінка 1982 року народження. Побачили задимлення і відчули запах горілого сусіда. Вони почали бити на сполох, викликали службу порятунку. Бійці ДСНС, які прибули на місце, вивели на свіже повітря мешканців з верхніх поверхів, адже у сходовій клітині спостерігала щільне задимлення. І впродовж 15 хвилин ліквідували пожежу. Площа пожежі становить 4 квадратних метрів. Однак, на жаль, в одній з кімнат вони виявили тіло жінки 1982 року народження. Що стало причиною пожежі, а також загальну суму збитків, буде встановлено згодом правоохоронними органами.